А таке треба мати це вміння. Зараз візьмемо від мішка. Трохи свариш, трохи свариш. Яка наша Таня Михайлівна красива. Вже не це і не... Щось в мене таке відчуття, що ви ровесники. Ми тут... Дайте 10 таких ще, так? А ми маємо там вже машині. 10. А та буржуйка де ні? А буржуйка. Ми їдемо зараз, поїдемо. Тут ескалатор. Степа, почекай, не спіши з цього. Алло. Привіт. Тебе є таке? Я сказала повернутися живими і здоровими, і більше нічого. З перемогою. Не обговорюю. Давай далі наверх. Ні, воно не буде вище. Воно не в лісі. Давай такою. Одне і друге. А ту випічку ти де будеш ставити? Балончики до Вовка? Так. Ми Штангосман приїхали туди під Куп'янь, так, Вовка? Так, там є... Сьогодні ми від'їжджаємо на східні краї, багато наших земляків служать в ЗСУ, енній бригаді, вони зараз прийшли в інше місце і потрібно їм і облаштувати бліндажі, все інше. Тому ми загорілися і смаколики, які виготовляли школи, садики, школи, люди, фермера допомагали, ну, називати не буду, ми все пам'ятаємо, після перемоги всі будуть все знати. А так, все нормально, їдемо до хлопців, хочемо вони бути здорові, вернувши їм скоріше з перемогою. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!